Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. За даними Reuters із посиланням на The Wall Street Journal, генеральний директор УПНЕ Семальтеман, знаходиться на етапі переговорів з інвесторами щодо залучення фінансування для ініціативи з розширення світових можливостей у виробництві чіпів та розвитку штучного інтелекту. Ці переговори знаходяться на початковій стадії, і вони ведуться з інвесторами з Об'єднаних Арабських Еміратів. Проєкт, за словами Джерел, є дійсно амбіційним і може вимагати від 5 до 7 трильйонів інвестицій. Плани Сема Альтеемана щодо залучення коштів, спрямовані на вирішення проблем, що стримують розвиток УПНІ, зокрема дефіциту США і чіпів, необхідних для навчання великих мовних моделей, таких як ChatGPT. Під час переговорів Сема Альтеман пропонує укладення партнерських угод між УПНІ, інвесторами, виробниками чіпів та постачальниками електроенергії. Ця спільна угода передбачає інвестування коштів у будівництво заводів, які потім будуть експлуатуватися виробниками чіпів. Нещодавно Блумбак повідомляв, що сам Альтеман має намір використовувати мільярди доларів, залучені від інвесторів для виробництва чіпів, для створення мережі заводів з випуску напівпровідників.